Леонід щороку приходить з квітами до меморіалу героїм Ольшанця. 8 травня 1945 року загинув рідний брат чоловіка. В самому Берліні він нес донесення, яке-то срочне послав командир, його, бо наші ребята були там з ним, то прямо в серце його. І от я ж вже це так побіда, а брата потеряли. Леонід має статус дитини війни. Каже, не думав, що нині знов доведеться пережити події 41-го року. Для мене зараз ще хуже, тому що то ми знали одного ворога, а тепер ми не знаємо. І такого здивательства над дітьми, над жителями, ну, не помню. Бо я бачив, як починалась війна в 41-му, мені 5 років було, так що які війська йшли через нас і нас відступали, то в нас такого була колонія, то там залишився один дом і криша, щоб під железом було. Остальное все теж було. Ну, в деревні там дома 3 чи 4 були сожжені. А так нас теж ввели на розстріл, от іменно перед самим освобожденням. Діло в тому, що я жив в деревні. Чауса, это Первомайская, Николаевская область сейчас, то люди, человек 40 было в одном подвале, в втором, и они, что помешало им, или кто-то позвонил, или что, что на расстрел, а потом отменили, заставили там, поместили в домах, и до утра, а на утро идем, смотрим, бегит один немец, а тут и наш. Боже, какая радость, это вам не передать. Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні прийшли представники влади, поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, військові тощо. Хочемо нагадати, що зараз відбувається те, що відбувалося у Другу світову війну. На нас знову напали, знову нам приходиться відбуватися на тих же локаціях, на тих же місцях, де відбувались бої в 41-му, 45-му роках. Сьогодні дуже символічно, що ми тоді боролися під прапорами з червоною зіркою, а сьогодні літаки з червоною зіркою скидають бомби на наші міста і вбивають наших людей. Ми повинні пам'ятати про це і не забувати. І пам'ятаючи фразу Вінстона Черчилля, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистом. Сьогодні так і вийшло. Ми повинні не забувати це, пам'ятати героїв, які сьогодні гинуть, пам'ятати тих, хто віддавав своє життя для того, щоб ми могли жити в мирі. За словами міського голови Олександра Сенкевича, станом на 8 травня 2023 року в Миколаєві залишилось 37 учасників бойових дій часів Другої світової війни. У 2022 році помер останній визволитель Миколаєва. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.